Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, розпочався бюджетний процес. Бюджет є одним з ключових документів держави, адже це продовження філософії економічної політики уряду. Можна дуже багато говорити про видатки державного бюджету, які ми нарешті отримали. Але навіть неозброєним оком видно, і ми, я думаю, почуємо це сьогодні, що там є низка системних структурних недоліків. Наприклад, на енергомодернізацію, тобто на вирішення проблеми енергозалежності України, спрямовується 0,8 мільярда гривень. А на субсидії, тобто на консервацію бідності і енергозалежності, які йдуть напряму ці кошти в кишені олігархам, йде 53 мільярди гривень. Це не вирішення проблеми. Суттєво зменшена підтримка аграріїв. Абсолютно неприпустимим є відмінити спецрежим і натомість дати лише 5 мільярдів на підтримку аграріїв. Дати ті ж 20 мільярдів на підтримку українського тваринництва, фермерів, на відродження села. Ми жодної копійки не бачимо на стимулювання експорту. За рахунок чого ми збираємося взагалі піднімати економіку, за рахунок чого тримати гривню. На цьому фоні 111 мільярдів гривень тільки відсотки по державному боргу. Ви вдумайтесь, 111 мільярдів гривень. Цього року це 100 мільярдів. Це просто чорна діра, в яку уходять наші кошти налогоплатників податків. Я хочу наголосити вашу увагу, що ще важливішим є формування дохідної частини. Адже є дві філософії наповнення бюджета. Одна філософія, вона тимчасова, вона недолуга. Це наповнення бюджету за рахунок інфляції, за рахунок в тому числі кредитів МВФ. На жаль, ми дуже часто стикаємося саме з цим підходом. Другий, фундаментальний, довгостроковий підхід, який пропонує фракція Радикальної партії – це наповнення бюджету за рахунок інвестицій, виробництва та експорту. Це зміна економічної моделі країни. Можна скільки завгодно говорити про перерозподіл видатків між обороною, освітою, наукою, культурою, але якщо ми з вами не наповнимо бюджет, не створимо механізмів, які принесуть додаткові бюджетні надходження зсередини країни, щоб не вбивати бізнес, а за рахунок розвитку – наповнити бюджет, то нічого не зміниться. Це є принципова позиція. Для того, щоб йти цим другим шляхом, ми з вами зобов'язані прийняти низку промислових законів. Це закони про експортно-кредитне агентство, про індустріальні парки, про заморозку податку на землю на 2 роки, щоб не вбити українських машинобудівників. Це зняття імпортного мита на металобрухт, це здешевлення деревообробного обладнання 26-17, 26-18. Це заборона приватизації Турбоатому і це реструктуризація заборгованості Південмашу. Тому фракція Радикальної партії закликає наповнювати бюджет за рахунок розвитку економіки. Це є проукраїнська економічна політика, якої нам не вистачає 25 років. Дякую. Дякую вам.